Обідній час до волонтерського пункту сходяться люди. Вам пишуть, якого числа, що вам дали. Після реєстрації всіх запрошують до столів роздачі. Плов, салат і кусочок м'яса. Волонтери кажуть, все свіже, страви ще гарячі. Це повноцінний обід. От бабусі стояли, просто говорили, я так давно не їла м'яса, там, або телятини, або курочки. І ми просто прислухаємось і хочеться зробити так, щоб людині було це не просто там, ну, макарони з олією, які всі звикли, а щось таке смачненьке, м'ясне. Один раз навіть давали. Одного разу дали гречку і котлети, прямо як домашні. Я вже давно і сама таких не робила. Дуже гарні. Просто дуже гарні. Христина тут волонтерить з трьома маленькими доньками. Каже, унікальність проєкту в його екологічності. Вони сортують сміття, збирають та здають вторсировину. В цьому в нас зелене залізо, білий пластик і жовтенький – це плівка. Весь посуд та пакування для їжі паперові. В гуманітарному екопункті привчають відвідувачів берегти природу. Приходьте у нас цими з екоторбами, бачите, як у жіночки. Це максимально екологічно, бо пластик вбиває планету. У нас протягом більше ніж півтора роки йде екологічна катастрофа, екоцид в цілому пов'язаний з війною. У нас 250 тисяч квадратних кілометрів замінованих, у нас 50 тисяч гектарів лісу знищено. У нас із-за перенаселення регіонів, внутрішньої міграції людей, внутрішньо переміщених осіб повнені сміттєзвалища. Волонтери годують переселенців, самотніх пенсіонерів та малозабезпечених в Миколаєві. Крім того, мобільна бригада їздить у зруйновані села. Тричі на тиждень гарячі обіди привозять у селище Луч. Воно більше півроку перебувало на лінії фронту і потерпало від постійних обстрілів. Тут вікна повибивало, дах, получилося, углові квартири пострадали, пробило прям дахи наскрозь. От, і це, у нас над квартирою якась вмятина. Цілілих будинків тут не залишилося, але місцеві жителі повертаються в Луч. Світло та воду в селищі відновили, а от газу поки немає. Не всі можуть готувати, тому що ми готуємо на електроплитках. Не у всіх вони є. І дуже багата кількість пенсіонерів, одиноких людей, які зараз повертаються і взагалі не можуть себе, ну, практично обслуговувати. Тому гаряче харчування наразі цим людям дуже потрібно. Добра кухня – гуманітарний проєкт. Його розпочали в Харкові, в серпні він запрацював на Миколаївщині. Невдовзі обіди возитимуть і в Херсон. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».